Івано-Франківські чиновники пересіли у інвалідні візки. У такий спосіб місцева влада на власному досвіді відчула щоденні труднощі, з якими зіштовхуються люди з інвалідністю. Маршрут уклали представники громадської організації «Слід» та «Біла тростина» спільно із соціальними працівниками. Під час його планування врахували основні побутові проблеми візочників на вулицях міста. Ці люди також мають мати комфортне відчуття перебування в нашому місті. От ви собі уявіть, виходить людина, як людина має виїхати на візочку з 5-го поверха хрущовки, яка побудована декілька десятиліть тому назад. Потім вона має зайти в автобус, який не пристосований до з низькою посадкою. І саме основне це для тих людей от туалет. Оці фізіологічні потреби, які також повинні бути для них комфортні. З десяток інвалідних візків надав міський департамент соцполітики. Аби кермувати цим засобом пересування, потрібна неабияка фізична підготовка, адже ми штовхаємо його своєю ж силою. Саме цей візок, він пристосований для доріг, має ось такі великі колеса, а також ручки для повертання. Проте не всі місцеві інваліди мають можливість придбати такий засіб пересування, стверджують візочники. Віталій Волков живе один по вулиці Киселевської. Каже, кожна поїздка у справах – це справжнє випробування. Доводиться просити допомоги у перехожих. Гарно буде прокотнутися, бо тут у центрі гарно все зроблено. Ото якщо вже звідси їхати вже на вокзал, ну там вже буде веселіше трохи. Тому що там вже і бордюри є, ну та взагалі тут так як речашки, то передні колеса тут гарні, великі, ну візки дорожні. Ну, але взяти цей візок і заїхати на ньому в магазин, подивимося. Учасників акції розділили на дві групи. Перша проїхалася від Вічового майдану до Соцзабезу, попри медуніверситет та катедральний собор. Інша група разом з міським головою Русланом Марцінківим вирушила 100-метрівкою до площі Ринок. Дорогою їм трапилося чимало перешкод. Зокрема, високі бордюри вздовж автомагістралей та непристосовані для візочників пішохідні переходи і стихійна парковка. Без сторонньої допомоги подолати їх не вдавалося. Давайте допоможемо. Інваліди кажуть, часто подолати бар'єри заважають саме чиновники. Відстоювати свої права візочникам доводиться у судах. Перші є державні будівельні норми, і чиновники всі про це знають. І ми навіть мали такий інцидент з приводу цього, коли був ремонт Галицької. Ми зверталися до них з запитом щодо кошторису, чому не збережні норми для нас. І це питання через суд ми вирішили, і вони потім зробили так, як має бути. Не віднайшли управлінці також банкомату, який був би облаштований для вільного під'їзду на інвалідних візках. Деякі банки встановили спеціальні кнопки виклику персоналу. Проте тут немає інформаційних табличок про найближчі фінансові установи із вільним доступом для людей з інвалідністю. А блукати серед місця в пошуках потрібного закладу не так вже й просто. Ну, важко. Я відчуваю, яка нагрузка йде на людину, яка в складних життя. Та, тому що я не можу так, тут треба навички. Навіть самі представники громадських організацій кажуть, що вони навіть ходили на певні курси для того. Ну, зрозуміло, що важко. Посадовці спробували також прогулятися з тростиною в руках. У повному небаченні намагалися знайти орієнтири. Це завдання виявилося складнішим, ніж здається, кажуть чиновники. Головне правило незрячих – куди не ступила тростина, не ступить нога. Марія може бачити лише розмиті об'єкти на відстані 1 метра. В побуті користується спеціальним програмним забезпеченням. Наприклад, аби дізнатися, котра година, вмикає звукові повідомлення. От знаємо, яка година? 10:34. Люди з вадами зору сприймають світ відчуттями. Кажуть, в місті, де відсутня будь-яка інфраструктура для пересування інвалідів, відчувають лише власну безпорадність. Транспорт – це має озвучуватись. При вході дійсно важливі такі соціальні об'єкти, там поліклініки повинні бути, звукові маячки. І якщо будуть тактильні плитки, от ще проблема у нас з зупинками, коли ми йдемо. Насправді людина йде, навіть велика проблема знайти ту зупинку, тому мають бути якісь підвищення чи тактильна плитка на зупинках, мало би це бути так виділено.
Ну, якщо будуть такі умови, людина, звичайно, зможе сама адаптувати. Ми запланували в цьому році зробити такий пілотний проєкт вулиці Сорохтея, де Петлюри, де дуже багато на Петлюри, особливо є в нас УТОС, є дуже багато людей з вадами зору. Тобто ми запланували там пілотний проєкт влаштування, власне, тої інфраструктури для людей з незрячих людей. Тобто буде і тактильна плита. До кінцевого пункту департаменту соцполітики дісталися не всі учасники акції. Багато з них зійшли з дистанції посеред маршруту. Тож міські чиновники пообіцяли виділити додаткові кошти на облаштування відповідної інфраструктури для людей з обмеженими можливостями. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на Вежі.